Телеканал КРТ представляє. Яке завдання Росії? Дійсно дергати, тримати Україну. І ще один варіант, крім тих, що я говорив, не варіант, якби, а складова. Росія не зацікавлена в розпаді України. Їй не потрібен розпад України, тому що якщо розпадеться Україна, і гіпотетично Росія захвачує Україну, ота коса, ота Новоросія, і чуть далі по лівий берег, то правий берег стає вже натовським. І не потрібно сусідство, безпосередній кордон з НАТО. Ми роздражаємо Росію або усилюємо свою позицію, коли в Конституції записуємо, що ми НАТО, з учетом вашого висказування по геополітичному буферу? Знаєте, коли в першому турі минулих виборів, річниця в нас виповнилась, мене запросили на ефір і стало зрозуміло, що мене запитали, хто буде президентом? Я кажу, я можу одне сказати. Петро Порошенко перестане в цьому році, в тому, бути президентом. То я тоді сказав, зараз я про Петра Олексійовича. Або добре, або нічого. Тому я вам скажу, чому оці записи появилися. Чому появився воєнний стан перед Новим роком? Скажіть. Да, скажу для чого. Для того, щоб тримати, от Росія тримає Донбасом, а Петро Олексійович тримав нашими змінами в Конституцію, дописами, введенням станів воєнних, введенням заяв, зустрічами постійними з ООН, ОБСЄ, заявами. Для нього ж було основне – це пропіаритись на зустрічі з Меркель, на зустрічі з іншими керівниками держав, поїхати на засідання ООН і хоча б десь якомусь передбаннику виступити, щоб його канали його засняли. Так чи ні, колеги? Так чи ні? Ну так. Ну, і пам'ятаєте цю ситуацію, коли він, якщо не помиляюсь, в Мюнхені виступав в пустому залі? От для чого вносили цю правку? Всю ситуацію. Да. Але ви як спеціаліст, роботавший тоді, он понимает, о чем речь, или он не понимает, или он играет в вот эти вот встречи, да, ну, давайте, угрозу геополитическую. Петр Алексеевич очень помилок не робить. Він досвідчений бізнесмен, людина, яка звикла з дитинства, з юних літ. Запитайте, як він вигравав карти в Київському університеті гроші, і як і програвав, і не віддавав. Не видел заробляти такого. Гроші. Я був його преподавателем, он в карти у нас не грав. Він вас боявся. Ви класний викладач. Тому, знаєте, на особистості не хотілося б переходити, але тут більше демагогії, піару і намагання десь приховати те, що відбувалося. Відбувся постійний віджим грошей з бюджету, з колег-бізнесменів. І з цього все, що, каже, якщо ще щось знайдеш, пам'ятаєте, Мольфі, то теж моє.